зараз поговорити про те, як сприймається праця журналіста. Так, ми ніколи, по-перше, те, що було показано на відео, його цей процес практично ніде не показує. Так, він залишається за кадром. Що таке журналіст в сучасному уявленні? От коли людина представляється, я журналіст. Передусім, він представляє не свою працю, він представляє свою професію. Так? Навколо котрої існує величезна міфологія, яка оповита якимось таким ореолом четвертої влади і чогось привілейованого. Іншими словами, коли людина говорить «я журналіст», ми одразу уявляємо, що вона, значить, бере інтерв'ю, зустрічається з знаменитостями. Вона постійно в потоці подій, вона постійно вона вхожа в кабінети влади в кінці кінців. І вона має вплив на суспільство, має вплив на ум. Ось саме це, я впевнений, більшість із нас і уявляють, говорячи про журналістську працю. Там ми говоримо про свободу слова, про якісь цінності, там, не знаю, демократичного суспільства, про що постійно труть наші мейнстрім-медіа, на телебаченні. Але разом з тим, ми говоримо про професію і про соціальний статус, але практично ніколи про працю, так, про процес виробництва, який є вельми рутинним. І чому я назвав свою роботу «Дешифровка»? Оскільки це той самий рутинний процес, котрий повертає журналістів, насамперед, хто працює в медіа, із небес на землю. Тобто, коли ти повертаєшся з інтерв'ю або з репортажу в свій ньюсрум за свій станок, за своє робоче місце, ти сідаєш дешифровувати текст. Повірте, всі журналісти реально ненавидять цю працю. Ось цей рутинний саме момент, який їх повертає на землю, який знімає будь-які романтичні ореоли з цієї професії. От, практично кожен журналіст ходить, який мріє про те, щоб у нього був якийсь помічник-дешифровщик. Так? Тому що це робота відверто рутинна. І знову ж таки, повторюся, це робота, яка залишається кадром, яку ніколи не помічаю. І важливо насправді те, що ось це хибне, якесь таке міфологічне сприйняття журналістської професії, я не кажу вже про журналістську працю, воно насправді має надзвичайно гіркі наслідки, як для журналістів самих, так і для суспільства. Так, коли ми йдемо вчитись на журфак, коли ми йдемо працювати в своїй першій редакції, коли ми переходимо в більш престижні редакції, зростаємо по кар'єрній драбині, тоді ми знову ж таки уявляємо свій якийсь суспільний вплив, так? Уявляємо свій суспільний статус. Але дуже рідко ми говоримо про наші, припустимо, трудові права, так? Про умови праці, про саме виробництво. Так? І оскільки досі в суспільстві надзвичайно сильна вся міфологія журналістики, міфологія журналіста якогось воїна світла, або журналіста писати, або журналіста знаменитості. До тих пір всі ми не задумаємось і вкрай мало говоримо про власну працю. До чого, до яких наслідків це призводить? Наприклад, роботодавці сприймають твою працю, знову ж таки, як дещо привілейоване. Що ти прийшов виконувати сюди або якусь суспільну функцію, або набивати враги, або, приміром, здобувати собі статус. То ти тут виконуєш якусь місію, а не працюєш. Я думаю, ті, хто працював журналістом, не дадуть збрехати. Так воно і є. І саме тому журналістика зараз перетворюється із реального процесу виробництва інформації, досить необхідного для суспільства, на якесь таке благородне хобі.
так само, як, припустимо, наука. Так, от це твій обов'язок, або це твій статус, або будь-що. Але в жодному випадку не виробництво. До речі, тут дуже показово, є така форма експлуатації, і це все розширяє страшенно межі експлуатації журналістів.